21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи, річницю початку двох революцій – помаранчевої та гідності. Чернігівці зібралися у неділю біля стели Героїв Небесної Сотні. Більшість із них брали участь в обох революціях, але саме Євромайдан змінив їхнє життя. Майдан – це як згуртування, це як дороговказ до того, що Україна мусить йти шляхом відстоювання демократичних цінностей. Звичайно, краще, щоб це все відбувалося шляхом еволюції, просто виборів. Але, на жаль, ситуація така, що інколи режими, на той час режим Януковича, не хотів так просто відступити. І були жертви. Взагалі, я вважаю, що ці 8 років для мене зробили тільки одну таку важливу річ в моєму житті. Я зрозумів, що тільки Україна, тільки її сильна економіка і згуртована нація здатна побороти всі негаразди. У Чернігові Євромайдан збирався декілька разів. Мітинг 25 листопада розігнали правоохоронці. Проте містяни проводили масові акції також на початку грудня та наприкінці січня. Серед Героїв Небесної Сотні троє вихідців з Чернігівщини – Віктор Орленко, Андрій Мовчан та Василь Прохорський. Це було для мене потрясінням. По-перше, потрясінням було те, що наскільки змінився народ, тобто населення вже почало ставати народом. І з'явилась справжня гідність, відчуття свободи і бажання не вертатись назад в совок, в минуле, і розуміння того, що у нас є майбутнє. І майбутнє – це європейське. День гідності та свободи відзначається в Україні з 2014 року. Традиційно 21 листопада, а також в річницю загибелі Небесної Сотні, чернігівці збираються біля меморіальних стел, кладуть до них квіти та обговорюють події революції.